І лише коли в сутінках світло дощ випада, і нікого в дворі немає, крім авт, дерев і кроків, і парує вогка земля, і дзвонить небесна вода, Валентина виходить і довго стоїть одна, а тоді злітає, розвівши покрючені руки, і шугає над містом, над чужими дворами, де вона не була, де ніколи не прибирала. І в ці миті нею бути хотів би кожен. І ми всі дома.